можеш пояснити жодне. Схоже, у них всі риторика з приводу того, що складні відносини були між потерпілим та обвинуваченою, але саме таки вказує той факт, що у обвинуваченої були підстави і мотиви для такої агресивної поведінки. Брат обвинуваченої, перепрошую, пояснив, що він знаходився за межами будинку, але він не вбачав необхідності заходити в будинок, оскільки не вважав, що вона знаходиться в небезпеці. В даному випадку, як ми бачимо з показів тих свідків, жоден з них не бачав небезпеки в тій становищі і в тих обставинах, які знаходилися обвинувачена, і не вважав це необхідне супроводжувати її в цьому будинку, або, скажімо так, втрутитися в ситуацію, якщо б вона вказувала на те, що є якась загроза її життю чи здоров'ю. Знову ж таки, брат, який знаходився в той час під будинком, пояснив, що він таких обставин чи загрози не вбачав. У зв'язку з тим, вважаємо, що обставини по справі встановлені всі. Факт завдання тілесних пошкоджень, їх важкість встановлена висновками експерта, які жодним чином не спростовані і, скажімо так, повністю відповідають тим обставинам, які були підтверджені свідками, а також потерпілими. У зв'язку з цим просимо залишити рішення Тернопільського міського районного суду без скарги без задоволення. Дякую. Дякую. Що за дозволяє, що не провадження також до рішення, все-таки вважаю законним і частині встановлення судом фактичного ставлення провадження, а також кваліфікації дії обвинуваченої. Поводу судом першої інстанції, оскільки такі обставини встановлено з медики дослідження доказано, а саме фактичними учасниками цього конфлікту було 4 особи, а саме обвинувачена Дмитрій факт нанесення тілесного ушкодження підтвердження висновку штата. На мою думку, навіть те, що зазначив захисник, що потерпілий експерту надав якісь недостовірні дані, висновок експерта про тяжкість тілесних ушкоджень, на мою думку, не може прийняти сумніву, оскільки будь-які дані, докази і пояснення, які дає потерпілий експерт, не мають значення для експерта для призначення тяжкості тілесних ушкоджень, оскільки це становиться тільки саме медичним документом. Прошу, пожалуйста.